Вітаємо, друзі! 17 квітня на календарях, 10:30, а це означає, що в ефірі Першого Подільського наживо добрі новини нашої області. Далі коротко про головне. У Хмельницькому підготували великодні кошики для мешканців громади. Як повідомили, у міській раді цього року роздали близько 5 000 різних продуктових наборів. Паски, м'ясні вироби, фрукти, молочні продукти, солодощі, консерви тощо. Понад 200 родин полеглих героїв отримали великодні кошики із всім необхідним. Також великодні кошики передали і для родин полонених та безвісти пропалих. Далі, друзі, більше 1500 продуктових наборів передаємо родинам внутрішньопереміщених осіб, йдеться в повідомленні. Військові, які зараз перебувають на стаціонарному лікуванні в наших медзакладах, отримали не лише паски, але й вітамінні набори, різноманітні фрукти, йогурти, що допоможуть їм одужати швидше. Ще більше 1200 продуктових великодніх наборів підготували людям, які перебувають на обліку в міському центрі соціального обслуговування. Здебільшого це одинокі, малозабезпечені старенькі. А також хмельницьких військових потішили великодньою зіньківською ковбаскою. У середмісті Хмельницького презентували мистецьку виставку, яка розповідає про український спротив. Експозиція мандрує Україною, стенди вже бачили у Києві, Вінниці та Черкасах. Усі роботи промовисті і відповідають історичним подіям, які кожного дня пише український народ. Поштові марки, мурали та борди. У Хмельницькому поблизу обласного художнього музею відбулась презентація виставкових стендів «Інфоспротив». Вони розповідають про протидії російській агресії в інформаційній війні. Ця експозиція складається з 7 виставкових стендів, які сповнені інформації, прикладів, найбільш таких промовистих прикладів боротьби українського народу з російським імперіалізмом у період різних часів. Починаючи з існування Радянського Союзу, після його занепаду, за часів Революції Гідності і сьогодні за часи російсько-української війни. Перехожі з позитивом відгукуються про організацію виставки у вуличному просторі. Все цікаво, цікаво, що відбувається, як люди реагують на сьогодення в творчості. Подій дуже багато, вони забуваються, а це якраз нагадування про те, що було можливо, на що ще треба звернути увагу. І не завжди ми мали можливість це побачити, знаходимося в якихось своїх інформаційних бульбашках, а тут саме зібрано те, можливо, когось надихне на якусь творчість. Треба нагадувати людям усім, що відбувається в нашій країні, що треба боротися за нашу волю, свободу, щоб ми жили краще, щоб був мир, щоб, ну, треба, я вважаю, що так треба. Найбільш промовисті приклади інформаційного опору України зібрали працівники Національного музею Революції Гідності у співпраці з громадською організацією «Рух Чесно». Коли почалась війна, всі з захватом раділи, коли нам давали джавеліни, чи ми могли купити байрактари. Зараз ми бачимо, як змінилася підтримка України. Зараз ми маємо танки, маємо важку зброю і ведемо перемовини про літаки. Тобто світ нас підтримує. Переглянути виставку «Інфоспротив» у Хмельницькому можна буде до 28 травня. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський». До кінця квітня усі охочі, хто відвідає Міджибірський замок, можуть доторкнутися до найдревніших традицій, пов'язаних з Великоднем. До свят тут відкрили дві виставки з історії писанкарства та випікання пасок на Поділлі. Серед експонатів – традиційні крашенки, маленькі шедеври подільських писанкарок та незвичної форми керамічні посудини, які використовували лише один раз на рік, розповідає директор Державного історико-культурного заповідника Межибіж Олег Погорілець. Усі вони ексклюзивні і промовисто свідчать про славетну історію славетного містечка. Є серед шедеврів і керамічна писанка часів Київської Русі.
Ми знайшли її ще у 2018 році, розповідає Олег Григорович, під час досліджень давньоруського шару Меджибіського замку. До слова, це вже друга знахідка. Значно раніше її передували фрагменти такої ж. Як її використовували в 11-13 століттях, треба досліджувати, запевняє директор заповідника. А от робили їх із глини, поливаючи зверху поливою і розписуючи. Щороку до Великодніх свят ця писанка займає чільне місце на традиційних меджибіських виставках, аби демонструвати оцю нашу справжню величну потужну історію, стверджує Олег Погорілець. Адже попри зухвале твердження наших так званих братів, що, мовляв, у нас не було історії, держави і всього іншого, це свідчення виникнення християнства тут, у нас. Там його не знайдеш, скільки не шукай. Із 2021 року у Донаєвецькому центрі позашкільної освіти працює пересувний музей-лабораторія. Створили оригінальний науковий простір у період карантину, аби школярі отримували цінні знання навіть у час локдауну. Наразі ж музей дещо змінив структуру своєї роботи, як саме далі у сюжеті. Стати ближчим до науки. На Хмельниччині працює пересувний музей-лабораторія. Функціонує він у Донаєвцях півтора роки. Є дуже цікавим місцем, де діти можуть пізнати науку ближче, цікавіше. Після пізнавальної екскурсії діти можуть самостійно попрацювати з експонатами. І пізнати його саме у доступі мати у контакті. Нині ж у музеї можна не лише ознайомитися із кожним експонатом, а й ретельно вивчити його властивості. Чи то фізичні властивості повністю пізнають його і використовують як і навіть для тем уроків у навчальних закладах. Екскурсії проводять для дітей із різних навчальних закладів Донаєвеччини. Цього дня гостями стали учні Іванковецького ліцею. Мені дуже подобається, дуже багато різних класних штук, я таких раніше не бачила. Ну, купа емоцій, дуже круто. Емоції позитивні, сподобалися. Найбільше сподобалася інтерактивна карта, цікаво було. Дякую. Я вперше в такому музеї, мені дуже сподобалося. Я побачила багато такого, що ніколи в житті не бачила. Екскурсоводка Дарія розповідає, працювати з дітьми та наближати їх до науки – дуже важлива місія. Ми можемо залучити в науку усіх людей і показати, що наука – це не щось далеке і не щось складне, а справді це цікаво, і ми можемо в неї легко поринути за допомогою таких музеїв. Перевагою такого музею є його мобільність. За потреби експонати перевозять на різні локації по всій громаді. Ми можемо брати його і ми плануємо в цьому році виїжджати з ним в інші населені пункти. І навіть, в принципі, там була ще й така умова, що ми будемо надавати ці послуги нашим громадам, які цього забажають. За словами директорки Центру позашкільної освіти, від часу відкриття музею-лабораторії вдалося ближче познайомити з наукою близько 2000 учнів громади. Олександр Тітов, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський». Далі говоримо про спортивні здобутки нашої області. 15 квітня у столиці Вірменії стартував чемпіонат Європи з важкої атлетики. Перший день змагань для збірної України став медальним. Дві бронзові нагороди здобула спортсменка з Хмельницького Ангеліна Ломачинська. Про це повідомили у Національному олімпійському комітеті України. За словами його представників, Ангеліна Ломачинська виступає у ваговій категорії до 49 кілограмів. У перший день чемпіонату вона здобула одразу дві бронзові медалі. У ривку 81 кілограм і за сумою двоборства 176 кілограмів. Вітаємо з медальним почином і бажаємо успішного продовження змагань, зазначили в Олімпійському комітеті України. 22 квітня у Хмельницькому відбудеться масштабний благодійний забіг «Сталевий кордон». Події організують, щоб зібрати кошти на потреби бойових підрозділів 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон» гвардії наступу. Планують придбати тепловізори, «Старлінк», монітори та планшети. Учасники забігу долатимуть відстань в 1 або 3 кілометри. Також відбуватимуться дитячі забіги на 500 метрів. Всіх зареєстрованих чекатиме патріотична медаль, подарунки від партнерів, розваги для дітей та конкурси для дорослих, фотозона, де можна буде зробити пам'ятні фото, музичний супровід від оркестру Державної прикордонної академії.
Відбудеться забіг в суботу, 22 квітня, початок о 12:00, локація – перехрестя Старокостянтинівського шосе та вулиці Прибузькою. Дорожній рух буде перекритий, реєстрація триває. Цей тиждень працівники водоканалу у Хмельницькому починають з ремонтів. Роботи сьогодні, 17 квітня, запланували у мікрорайоні Гречани. Через ліквідацію прориву на водопровідній мережі на перехресті вулиць Третя Нова та Будівельників з 10 до 16 години буде призупинено водопостачання на вулицях Будівельників Друга Нова, Третя Нова та Четверта Нова. Через заміну засувки у водопровідному колодязі з 10 до 14 години буде призупинено водопостачання по вулиці Гонгадзе 18/1, повідомили у Хмельницькому водоканалі.